Про вплив Чехословаччини на долю народів Центрально-Східної Європи, в тому числі і Закарпаття, яке входило до складу республіки, говорили в Ужну. Закарпатська область, тоді Підкарпатська Русь, входила до складу першої Чехословацької республіки. І тому всі ті, без перебільшення, значні досягнення в розвитку нашого краю пов'язані саме із перебуванням у складі Чехословацької республіки. Дискутували на тему викладачі із різних вузів області, наукових організацій, представники дипломатичних установ, органів місцевого самоврядування. Зокрема, свою доповідь на тему ролі доктрини чехословакінізму в утворенні першої Чехословацької республіки представив історик Ігор Шніцер. Головним архітекторам Чехословаччини Томашу Масарику, Едварду Бенешу, Штефаніку вдалося заручитися міжнародною підтримкою, так і у 1918 році домогтися утворення першої Чехословацької республіки. Будуть розглянуті різні аспекти утворення та розвитку першої Чехословацької республіки. Це і проблеми політичного розвитку, культурного, економічного, освітнього. Взяти участь у заході прибули і представники країн-сусідок. Владимир Куштек переконаний, що роль тодішньої республіки на розвиток Закарпатського регіону можна оцінити тільки позитивно. Я приїхав взяти участь у конференції. Мені цікаво, як мислять українські історики. Зроблено у ті часи було багато для Закарпаття. Міста будувалися саме за часи Чехословаччини. Подивіться на Малий Галагов, школи Масарика. Я вам скажу, Ужгород тоді став з маленького містечка у визнаним містом цілої області. Міжнародним таким середовиськом. Ну а в цілому міжнародна конференція стала заключною у святкуванні 100-річчя з моменту створення першої Чехословацької республіки.